Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається неспокійною, але контрольованою Збройними силами України. За минулу добу російські терористичні війська 77 разів обстріляли позиції українських захисників. На Маріупольському напрямку опорні пункти неподалік Новотроїцьку ворог обстрілював з гранатометів, БМП та мінометів калібру 120, а поруч водяного 122-мм артустановок та мінометів калібру 120. Позиції біля Красногорівки і Мар'їнки з мінометів, Гнутово з СПГ та кулеметів, Широкино стрілецької зброї та БМП. На Донецькому напрямку під вогонь артилерії калібру 122 та мінометів потрапили позиції поряд Троїцького, захисників Авдіївки та шахти Бутівки. Російські найманці обстрілили з мінометів та артустановок калібру 122, а згодом до обстрілів долучили танк. По укріпленням поруч Кам'янки ворог вів вогонь з мінометів калібру 120, а Зайцево та Невельського з СПГ та мінометів калібру 82. В районі Луганського з бойової машини піхоти, а поряд Пісків з мінометів калібру 82. На Луганському напрямку під вогнем мінометів калібру 120 мм опинились позиції в районі Кримського, Лобачеве з мінометів калібру 82, Новозванівки з СПГ і стрілецької зброї, Новоолександрівки з мінометів та великокаліберних кулеметів. За добу загинуло двоє та поранено 8 українських захисників.